11 вересня – усікновення голови святого Івана Хрестителя. Після того, як святий Іван Претеча охрестив Господа, цар Ірод Антипа, правитель Галілеї, посадив його у темницю. Про його мученицьку кончину оповідає Євангелія від Матея і від Марка. У царя була законна дружина, дочка аравійського царя Арефи. Ірод залишив і жив разом з Іродіадою, дружиною свого брата. Пророк Іван неодноразово викривав його, але цар не посмів заподіяти йому зла, поза як шанував Івана Хрестителя як пророка і боявся народного гніву. У день свого народження Ірод влаштував пишний банкет, на якому перед гостями безсоромно танцювала Соломія, дочка Іродіади. Вона так догодила цим Іроду, що він поклявся перед гостями дати все, чого би вона не попросила. Соломія пішла до матері за порадою. Іродіада навчила дочку просити голову святого Івана Хрестителя на таці. Ірод засмутився. Він боявся гніву Божого за вбивство пророка, але не насмілився порушити необережну клятву. Святий Іван Хреститель відсікли голову і віддали Соломії. За переказами голова продовжила викривати Ірода і Іродіаду. Злісна Іродіада проколювала язик пророка шпилькою і закопала голову в нечистому місці. Але Івана, дружина царського урядника Гузи, таємно взяла голову, поклала посудну і поховала її на Елеонській горі, одному з маєтків Ірода. Тіло святого Івана Хрестителя взяли його учні і погребли його. Божий гнів і справедлива відплата послідувала за тих, хто зважився погубити пророка. Соломія переходила взимку річку Сікоріс і провалилася під лід. Голову її відрізано гострою крижаною. Принесли Іродові та Іродіаді, як колись принесли їм голову святого Івана Претечі, а тіло її так і не знайшли. Аварійський цар Арефа вислав своє військо проти Ірода і завдав йому поразки. Римський імператор в гніві заслав Ірода разом з Іродіадою до Іспанії, де вони і загинули. Через багато років після страти святого Івана Хрестителя земля, яка була захоронена посудина зі святою главою Претечі, перейшла у власність благочестивому вельможі Інокентію. Цю посудину був знайдено при будівництві церкви, але перед своєю смертю, боячись, що святиня не була зневажена іновірцями, Інокентій знову переховав її в тому ж місці. Минуло багато років, церква, побудована Інокентієм, прийшла в запустіння. Одні імператора Костянтина, двом ченцям, які прийшли на поклоніння до Єрусалима, двічі з'явився і святий Іван Хреститель і вказав місце знаходження своєї чесної голови. Відкопавши святиню, ченці поклали їй мішок з верблюжої шерсті і вирушили додому, але по дорозі зустріли незнайомого гончара, якому довірили нести дорогоцінну ношу. Тоді гончару з'явився сам Претеч і волів бігти від небеливих ченців разом з ношею. У сім'ї гончара чесна глава зберігалася і передавалася з покоління в покоління, запечатані, посудені, поки нею не заволодів священик Євстафій, уражений єресю і аріанством. Користуючи чудодійною силою, що виходила від глави, він спокусив безліч людей своєю єресю. Коли ж його блюзнірство відкрилось, ніж утік, закопавши святиню в печері поблизу Емези, сподіваючись згодом знову забрати її, але Бог цього не допустив. У печері оселився благочестиві ченці, і на цьому місці виник монастир. У 452 році архімандриту монастиря Маркело святий Іван вказав у видінні місце поховання своєї голови, і вона була знову знайдена. Святиню перенесли в Емесу, а потім до Константинополя. Свято першого і другого чудесного набуття глави Івана Хрестителя відзначають церкви 24 лютого і 9 березня за новим стилем.
Близько в 850 році, коли в Константинополі виникли зворушення, пов'язані з посиланням святого Івана Золотоустого, голова святого Івана Хрестителя була віднесена Емаусу, а звідти під час набігу сарацинів Кома, де була захована пізніше за часів лютих іконоборчих гонінь. Після відновлення іконошанування патріарху Ігнатію вночі на молитві було вказано місце, де зберігається чесна голова. Святиня була знайдена і перенесена в принадворну церкву. Частина зберігається на Афоні. Свято третього віднайдено голови святого Івана Предечі 25 травня і 7 червня за новим стилем. На згадку осікновення голови святого Івана Хрестителя церквою встановлено вшанування і строгий піст, як вираз суму і скорботи християн про насильницьку смерть цього великого пророка.